Робочий день у двірника Надії Теслюк розпочинається о 5 ранку. Жінка має продезінфікувати 8 під'їздів багатоквартирних будинків. Використовує засіб Бланідаз 300. Дають таблеточки, ми розводимо його в воді. Це воно ж в таблетках воно йде. Прибираю, тоді йду в під'їзд і роблю дезінфекцію. Тоді дальшим маршрутом йду на другий будинок і так само на другому підмела і заходжу в під'їзд, роблю дезінфекцію і далі йду. Справляюся коли в 9, коли в 10, коли в 11, залежно від роботи. Мешканка будинку по вулиці Володимирська 1 Марія каже, не бачила, чи проводять дезінфекцію у під'їздах. Не бачу, не можу я сказати, що вони прибирають і все таке. Я не замічала такого. Просто не бачила. Просто не бачила. І якщо роблять дезінфекцію, то його чути, запах зовсім другий. Обробку під'їздів дезрощинами проводять щодня, каже майстер УМК Проскурівська Наталя Сьомаш. Обробляють лише місця дотику. Перила, кнопочки в ліфту, кнопочки визова також обробляємо. Обробляємо поштові скриньки, обробляємо поручні, обробляємо двері, дверні ручки. І якщо є на сходах зовнішніх, є перила, чи металеві, чи дерев'яні, так само витираємо їх. Управляюча муніципальна компанія Проскурівська обслуговує 176 будинків. Це 396 під'їздів, каже директор Вадим Дудар. Сьогодні на санітарній обробці в мене працює 40 двірників і при необхідності залучаємо ще 20 чоловік будівельної бригади, електриків і сантехніки. Ми закупили для всіх респіратори, закупили ці оприскувачі, закупили маски. І, значить, взяли засіб, який обробляємо, це Бланідаз 300. Якщо подивитися, якщо взяти заробітну плату всіх двірників, плюс ці засоби і плюс засоби захисту, і плюс таблетка, то це, вважайте, десь в день 20-25 тисяч уходить. Кошти на обробку під'їздів житлових будинків з міського бюджету не брали, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Всі кошти використовують власні із надходжень, ті, які їм платять громадяни, управляючі компанії, незалежно від форми власності. Управляюча компанія обслуговується понад 3 тисячі під'їздів, які ми намагаємося щоденно дезінфікувати. То все, що зараз робиться, робиться виключно поза межами кошторису управляючих компаній. Працівники ЖЕКу не витирають пилюку на підвіконнях, не протирають панелі, не миють під'їзди, не обмітають павутиння, не миють вікна, а виключно обробляють дезінфектором ті зони в місцях загального користування, до яких найчастіше можуть доторкатися люди. Мешканці будинків мають долучитися до дезінфекції у своїх під'їздах, вважає майстер УМК Проскурівська Наталя Сьомаш. Ми один раз в день проходимо обробку, тому що ми не в силі обробити ще, до прикладу, другий раз під вечір, коли люди масово вертаються десь ще з роботи. Я хочу звернутися до мешканців, будь ласка, не лінуйтеся, протирайте самі і ручки, і двері, якщо є ліфт і кнопочки в ліфті. Кожен вечір виходьте на площадку, на свою, помийте хлорним розчином свою площадочку. Ви допоможете і нам в цьому питанні, і ви допоможете собі в першу чергу. Нагадаю, у Хмельницькому також обробляють дезінфікуючими засоби громадський транспорт, зупинки, вулиці та території ринків. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.